7 лютого у Луцьку сильна негода повалила дерева. Сильний вітер повалив дерево на приватний автомобіль. Інформує ДСНС Волині за допомогою бензомоторного аварійно рятувального інструменту та підйомного крана. Рятувальники деблокували та відбуксирували автомобіль на безпечну відстань. Також як інформують в соцмережах, буревій вирав дерево з корінням на меморіалі. За останню добу Луцьким патрульним неодноразово надходили повідомлення від громадян про те, що через сильні пориви вітру на їхній автомобіль впало дерево. Наслідок цього. Транспортні засоби заявників отримали механічні пошкодження, зазначили в патрульній поліції Волині.